Можете пояснити, бо ми вчора чули у нас дуже дискусія по цьому питанню на комісії. Яка там взагалі йде зараз справа із Рипортом? Тому що було рішення про ліквідацію, рішення про ліквідацію призупинено. Земля зараз чи є наша, чи не наша? Зараз ведуться переговори, коли регулюються повністю земельні відносини, тоді ми ліквідуємо аеропорт, коли земля перейде повністю у власність територіальної громади міста. На сьогоднішній день ведуться переговори.